Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Проаналізуємо політичну ситуацію, спрогнозуємо, як можуть розвиватися події наступного пленарного тижня. Гість нашого ефіру – політичний експерт Валентин Войтків. Я вітаю нас в студії. Вітаю. І дійсно, процес реформ розпочався. Розпочався він, принаймні, на правовому рівні. Верховна Рада одну за одною починає ухвалювати реформи. Але от наскільки вони підготовлені, ці реформи, залишаються питання, оскільки маємо цілу низку проблемних моментів, пов'язаних саме з ухваленням реформ. От, наприклад, освітня реформа, яка називалася найкомпроміснішою і пройшла практично без ускладнень через парламент, в підсумку дала нам 7-му статтю «Міжнародний резонанс навколо мовного питання». Ну, ви знаєте, якщо проаналізувати ті реформи, чи, скажімо, системні законопроекти, які готуються урядом і вносяться на розгляд парламенту, то очевидно, що до них є питання. Чому? Тому що, перша процедура. Дуже часто законопроекти не проходять повну стадію обговорення. Ось друге питання щодо змісту. Да? Тобто, замість того, щоб ліквідувати проблеми, те, що лежить в основі будь-яких проблем, наприклад, в освітній галузі чи, наприклад, в пенсійному забезпеченні, уряд намагається діяти на такій, знаєте, спринтерській дистанції і, скоріше, побороти певні наслідки. Да? Тобто, частково ситуацію якось погасити ось, і нівелювати негатив на декілька років буквально. Да? От якщо торкнутися пенсійної реформи, ми побачимо, що пенсійна реформа не є реформою в класичному розумінні цього слова. Це зміни пенсійного законодавства, які дійсно є досить важливими в одній частині. В частині вирівнення пенсійного забезпечення, да, тобто була реальна дискримінація. Люди, які виходили на пенсію там всередині 2000-х років, і ті, які виходили от буквально нещодавно, отримували різні пенсії при однаковому страховому стажі, фактично однаковому вкладі в економіку країни. Була така дискримінація, але одночасно уряд, давши пряник, він і певним чином і узаконив певний кнут, да? Тому що фактично ми побачили, що підвищується пенсійний вік, і люди, які в майбутньому будуть виходити на пенсію, вони мають мати дуже солідний страховий стаж. Так, дається можливість їм купити цей страховий стаж, але вони будуть мати гірші умови, ніж ті, хто виходить на пенсію зараз. От щодо віку виходу на пенсію. Щодо мовного питання, ви знаєте, тут очевидно потрібно констатувати... Давайте ще от пенсійну реформу, оскільки так, щоб ми одразу не пройшлись по всім, а деталізуємо. Тобто пенсійна реформа може перетворитися на шлях пенсійна реформа плюс. Тобто зараз працює робоча група, яка доопрацьовує якраз ті проблемні моменти, які на рівні ухваленого законопроекту, закону про пенсійну реформу, так він називається, пенсійна реформа, насправді дійсно він стосується осучаснення пенсії, зміни системи з пенсійного забезпечення. Питання, яке стосується якраз категорії населення, яка може найбільше постраждати від цих змін, це категорія населення передпенсійного віку. Це люди, які вже готувалися, розраховували на якісь питання, як стосується тих людей, кому сьогодні 45 і трохи більше. Вони практично або не встигають заробити цей страховий стаж, оскільки ситуація була в країні неоднозначною, згадаємо 90-ті, або, напевно, тоді практично отримують максимум матеріальну допомогу аж після 65 років. І тут потрібно врегулювати. Такий шлях буде логічним для того, щоб врахувати інтереси цієї категорії, адже дійсно вони опинились в найгіршій ситуації. Ну, уряд уже анонсував розробку закону щодо впровадження накопичувальної пенсійної системи. І для людей такого віку, 35-40+, очевидно, можливою відповіддю на ваше питання є накопичувальна пенсійна система. Тобто люди 40-35 років щомісяця будуть відраховувати певну суму на власний пенсійний рахунок, і відповідно це дасть змогу, коли вони вийдуть на пенсію, отримувати більш-менш нормальну... Тобто вони будуть сплачувати і страховий внесок, і на накопичення. І накопичення. Тобто все, що залишається, оте буде їм на життя залишати. Близько так. Близько 3-5%. Там є різні умови. Ми побачимо, як це буде реалізовано в конкретному законопроекті і чи буде цей законопроект прийнятий. Тобто вони мають сплачувати ще певний щомісячний внесок, який потім буде акумулюватися, і вони отримують більш солідну,
скажімо так, виплату, коли вийдуть на пенсію. Накопичувальна пенсійна система працює в багатьох країнах, і за тих умов солідарна система в наших умовах, коли велика частина людей активного віку виїжджають за кордон на роботу і не сплачують страхових внесків тут. Коли частина людей працюють в тіні і не сплачують страхових внесків тут. Коли підвищується загальний вік, середній вік людей, тобто у нас велика кількість пенсіонерів, фактично у нас сьогодні один працівник офіційний отримує одного пенсіонера. Очевидно, що тих внесків, які він сплачує, не вистачить на всіх. І з кожним роком ця проблема буде лише ускладнюватися. Тому, якщо ми говоримо про пенсійну реформу, то реформа може відбутися лише тоді, коли буде запроваджена нормальна, ефективна. Тобто будуть працювати всі інструменти, всі рівні, можливі варіанти всі рівні в рамках пенсійної системи забезпечення. Не лише солідарна, це є такий базовий елемент пенсійного забезпечення, але й накопичувальна система. Це вже такий елемент, який дозволяє більш-менш себе нормально почувати. Ну, але очевидно, що у нас, як би це не звучало песимістично, але ми бачимо, що люди, які розраховують на гідне пенсійне забезпечення по досягненню пенсійного віку, вони фактично помиляються. Да? Тобто потрібно розраховувати на власні сили, шукати якісь джерела, якісь вкладення для того, щоб особливо вже зараз потрібно це розуміти і готуватись себе до того. Як будеш жити після того, як підеш на пенсію. Дійсно, з пенсійним законодавством потребує ще певного врегулювання, а от що наробила нам освітня реформа і міжнародний резонанс з мовним питанням і можливість певної невизначеної ситуації на самому Закарпатті, щодо навіть самовизначення, там звучать акценти, от тут можуть бути багато проблем. Ну, скажімо так, зараз вже можна констатувати, що певні все-таки ми надолужили те, що ми втратили. На самому початку Україна реально провалила комунікацію. Це дуже важливе і таке чуттєве питання. Потрібно зважати на те, що протягом 20-25 років особливо ніхто не займався. У нас фактично утворилися певні анклави. От якщо говорити про Закарпаття, анклав угорський, да? Тобто, ну, фактично такі невеликі, компактні поселення там угорців, які, ну, жили як держава в державі. Тобто практично люди жили в Україні з орієнтиром на Угорщину. Абсолютно, і, да. Працювати вони туди їздили, і паспорти навіть угорські паспорти мають. Отримали, угорська мова в школах, угорські прапори. Це фактично анклав в анклаві. Ми вирішили це питання, махнувши один раз мечем і розрубати весь цей вузол. Не було проведена така підготовча робота, комунікаційна кампанія. Це все було втрачено. І ми не врахували той момент, що, наприклад, в Угорщині зараз на часі парламентська кампанія, що Угорщина фактично перебуває в такій зоні впливу, але або дуже лояльно ставиться до Російської Федерації. Так? Що Віктор Орбан, він такий досить популіст, який любить на цих питаннях грати. Тобто, оце мовне питання, воно використовується і для внутрішніх певних політичних ігор всередині Угорщини. От Угорщина фактично найбільш така була збурена і найбільш активний протест висловлювала. Був виступ Петра Порошенка в парламентській асамблеї Ради Європи. Він ще раз озвучив офіційну позицію, що ми виконуємо рекомендації Венеціанської комісії, зовнішньої такої незалежного арбітру. Це нормальна позиція. Ось ми бачимо, наприклад, що інші національні меншини, наприклад, була заява болгарської національної меншини, що вони зі всім згодні, у них немає певних заперечень і вони не протестують проти цього закону. Румуни, я думаю, найближчим часом теж ми зможемо влагодити. Ну, з Угорщиною ми бачимо, я думаю, ця ситуація ще буде тривати певний час. Може статися так, що ситуація піде по наростаючій, і ми отримуємо протести і от таку активність не лише на території самої Угорщини, там акцію вже планують щодо можливості самовизначення Закарпаття, а й саме Закарпаття почне підніматися і з такими ж приблизно гаслами, як це залежить в Угорщині. Що потрібно зараз передбачити в Україні, знаючи або маючи приклад Донбасу?
Треба їхати на Закарпаття, потрібно розмовляти з людьми, потрібно їм пояснювати, що несе, що тягне за собою цей закон, що вони зможуть навчатися угорською мовою, да, але паралельно буде працювати українська мова. Тобто можна зробити навіть виняток для окремої території, тобто можна так сказати, що буде відтерміновано набуття чинності закону на окремій території, ну, не знаю, я ну, думаю, як компромісне що рішення. Я що... це піде, компромісне рішення, яке дасть можливість зберегти обличчя всім сторонам, і Україні, і Угорщині, це висновки Венеціанської комісії, які можуть бути імплементовані у чинний закон, відповідно, будуть зроблені певні поступки. Якщо ми сьогодні, вже після цього всього, скажемо, давайте ми зробимо виняток для угорської громади, чому тоді угорська громада працює за одними нормами, а, наприклад, болгарська чи румунська за іншими нормами. Інших. Очевидно, що ми отримуємо там ефект доміно, і навряд чи хтось на це піде. Потрібно спілкуватися з людьми, потрібно виїхати туди, але одночасно потрібно жорстко відстоювати власну позицію, і потрібно врахувати це на майбутнє. Мовне питання, воно завжди було дуже таким, знаєте, контроверсійним і непростим. І поводитися як слон, знаєте, в посудній лавці, не, ну, не потрібно нам створювати самим черговий якийсь новий конфлікт і загострення. Ну, мовне питання, ще навіть на початку перед розглядом говорили, що буде найбільше дискусій навколо саме цієї статті. І дійсно її, можливо, навіть трошки посилили саме завдяки тому, що була політична позиція в самій парламентській залі на момент ухвалення. Він був спочатку від уряду, він вийшов в м'якшій формі, а тут більше зроблені акценти на збільшенні кількості, ну, державної мови. Ну, правка з голосу, да, більш жорстка, і очевидно, що, ну, цього не потрібно було робити. Я думаю, що ну, є приклад, наприклад, Прибалтики. Вони кажуть, що вони діяли поетапно і, ну, більш м'якшим методом. Одразу така державна політика вибудовувалась. Ми, напевно, упустили цей момент і сьогодні вже намагаємося догнати ті. Так, ми, знаєте, наздоганяємо потяг, який вже пішов. От я думаю, що в цій історії потрібно зробити висновки на майбутнє. На майбутнє, от дійсно, якщо говорити про кожну реформу, то є невеличкий післясмак. Радість від ухвалення, і, напевно, цей післясмак після кожної із реформ, ну, дещо цей ейфорію знижує. Судова реформа ухвалювалась довго, обговорювалась. Ну, прецедент в історії українського парламентаризму, історичний практично документ, який майже три тижні був на кону і розглядався в сесійній залі. От підсумку маємо поправку Лозового і одразу протест, навіть антикорупційне бюро просить президента не підписати, бо може повний хаос в правовій системі, оскільки доведеться закривати кілька тисяч, а то кілька десятків тисяч справ. Ну, ви знаєте, у нас, коли ми говоримо про реформу, потрібно розуміти, що ці рішення виносяться суб'єктами, політичними суб'єктами, у яких є власні серйозні інтереси. Такі інтереси. Да. Якщо ми говоримо про судову реформу, ми бачимо, що у цій реформі збережено інтерес президентської гілки влади, особливо, ну, і особисто президента. Да. Тобто там залишаються певні важелі впливу на судову систему. І називати це, ну, такою повномасштабною реформою. Ну, які це інструменти, якщо сказати? Ну, які стосуються призначення суддів, контролю над ними, звільнення і так далі, і тому подібне. Ну, все, що стосується саме кадрових рішень. Тому і щодо вправки Лозового, ну, яка ми стосується бачимо, термінів утримання. Яка стосується термінів утримання, можливості притягнення до відповідальності, то, ну, ви знаєте, тут уже кожен намагається в цей пиріг, який, умовно кажучи, вноситься в парламент, закласти власні інтереси, вирішити якимось чином власні особисті проблеми. Лозовий, радикальна партія, ми знаємо, що там є ряд проваджень, були і допити, да, членів цієї депутатської фракції. І, ну, вони намагаються вирішити власні особисті певні проблеми. Ну, і для того, щоб вони дали ці голоси, ну, дивіться, що сьогодні в парламенті? В парламенті досить крихка більшість, яка збирається буквально по голосам. І для того, щоб проголосували важливі, щоб для, результат, потрібно важливі для цей адміністрації результат. Президента, да, і для тих, хто вносить ці закони,
були 226 голосів, потрібно збирати з різних, да, куточків парламентської зали, відповідно враховувати їх інтереси. Від цього страждає загалом сама якість документу. Ми в результаті отримуємо, знаєте, їжака, вужа, от, схрещується це все, отримується такий, знаєте, незрозумілий коктейль, де може бути бочка меду, а в ній ложка дьогтю, яка тобто радикальна партія, обіцяючи голосувати за судову реформу, поставила за вимогу от саме, ну, очевидно, такі норми, які на сьогодні... Очевидно, вони би не дали своїх голосів. Ось, відбувається такий певний парламентський шантаж. І, ну, ті, хто вносить цей закон, вони кажуть, ну, давайте так, підемо на це. В результаті страждає сам документ. Дійсно, як спрацює парламент на тлі от таких спільних домовленостей? Подалі наступний пленарний тиждень розпочинається, і ключові документи, які будуть розглядатися, зокрема, і питання, яке стосується реінтеграції Донбасу або особливостей державної політики щодо відновлення суверенітету в ОРДЛО, як вони можуть розгортатися? Ми бачили перше голосування, димові шашки, штовханину, бійку і ламання мікрофонів. Це було лише перше читання, тепер буде друге читання. Ну, не знаю, наскільки буде знайдено компромісні варіанти, і чи не станемо ми заручниками знову ж такої ситуації, що після ухвалення виявиться там якісь от такі блухи, які доведеться потім уже ловити і щось робити з цим. Не досить великі шанси високі на те, що взагалі цей законопроект буде ухвалений в другому читанні. Це перше. Друге, методи боротьби і парламентської дискусії, вони взагалі зараз з кожним, умовно кажучи, парламентським тижнем все нижче і нижче, да, опускаються. І з наближенням до виборів ми будемо бачити все більше і більше цих конфліктів саме в сесійній залі з переходом в парламентську бійку, в димові шашки і так далі. Загалом можна констатувати зниження впливу парламенту. І він і так сьогодні не займає відповідної ролі, відповідно тої, яка прописано в Конституції парламентсько-президентської республіки. Ну, парламент, прийняття суспільства, напевно, так, парламент відповідно сьогодні не є центр прийняття рішення. Сьогодні це потрібно чітко там зазначити. Ось, і це не потрібно приховувати. Є партійні лідери, які домовляються між собою, збираються голоси там методом компромісів. Інші, дуже багато депутатів, є фактично статистами. Як будуть розгортатися події в наступний парламентський тиждень? Ну, я думаю, що навряд чи ми побачимо щось нове. Щодо таких законопроєктів, можливі і бійки, і димові шашки, все що завгодно. Щодо інших законів, не факт, що буде виконаний порядок денний, щось буде розглянуто, щось ні. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо там очікувати якісь нові акції протесту під парламентом, які ось уже анонсуються, да, на наступний тиждень. Ось, тобто буде, умовно кажучи, такий тиск з одного боку вулиці, тиск з іншого боку певних опозиційних сил, які намагаються об'єднатися навколо там вимог щодо змін до виборчого законодавства, створення антикорупційного суду. З іншого боку, буде спроба парламентської більшості, зокрема там двох-трьох фракцій, певним чином там впроваджувати десь косметичні зміни, десь системні зміни, але особливо нічого не змінюючи по суті. Сьогодні, знаєте, такий встановився крихкий досить баланс, ось, який, ну, жодна от з двох, да, парламентських сил, які входять у більшість, не хочуть порушити. Але у нас, до речі, на порядку денному дуже багато кадрових питань. Фактично, цілий у нас кадровий день нам в жовтні, да, обіцяють. Да, фактично у нас у вертикалі виконавчої влади там дуже, досить дуже велика кількість виконувачів обов'язків. Да? Тобто це люди, які не можуть ефективно, нормально управляти державними підприємствами, міністерствами. Приймати рішення виконуючи... і нести відповідальність за абсолютно. Них. У нас Міністерство охорони здоров'я, одне з ключових міністерств, очолюється виконувачем обов'язків вже там більше понад рік. У нас не працює, ну, виконуючи обов'язки міністра агропромислової політики. Да? У нас Центральна виборча комісія, чий термін закінчився вже давно, антимонопольний комітет, омбудсмен, да? Тобто цілий Рахункова перелік палата органів державної влади, вони знаходяться фактично в підвішеному стані. Кадрові питання не виносяться, тому що немає домовленості між цими двома силами, є певні взаємні підозри. Ось, я думаю, що буде, от ви знаєте, такий певний офіційний порядок денний, а неофіційно за кулуарами, за лаштунками, ну, продовжиться спроба домовитися щодо утворення єдиної партії, там БПП і Народного фронту, велику пропрезидентську таку
там проурядову, скажімо так, силу, яка вже буде там одні командою йти на президентські та парламентські вибори. Тому буде такий, знаєте, мікс, певна політична турбулентність, яка буде зростати з кожним місяцем наближення до президентської та парламентської виборчої кампанії. Mm-hmm. Ситуація реально така, ну, непроста. Ось і баланс сил, який сьогодні утворився, крихкий. Хоча, ну, до чесних виборів, що прогнозували ще там рік-два тому, очевидно, що вже не буде. Ну, ось, і ми будемо продовжувати балансувати між вимогами Заходу, між вимогами суспільства, між вимогами певних опозиційних сил і між інтересами політичного правлячого класу зберегти свої позиції і переобратися в 2019 році. І отак балансувати ми будемо до наступних виборів? Так. Тут, тобто, ну, така невизначеність і складна ситуація буде залишатися? Ну, ми знаходимося на перехідному історичному періоді. Тут, ну, немає нічого дивного в цьому. Валентин Войтків, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дійсно, ситуація складна. Як розгортатимуться події, будемо дивитися і стежити, як за ситуацією в сесійній залі. А наші глядачі зможуть дивитися це з ефіру нашого телеканалу, оскільки ми транслюємо засідання Верховної Ради в прямому ефірі. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився. Залишайтесь парламентським надалі. До зустрічі.